Велика Британія – це перша країна, що тренуватиме наших пілотів. І відомо, що навчання відбуватимуться на тренажерах та реальних літаках. Ну, а більш детально про те, як будуть проходити тренінги, ми поговоримо із послом України у Великій Британії Вадимом Пристайком. Він зараз на прямому зв'язку з Лондона. Пане посол, доброго вечора. Отже, як виявилося, кілька годин буквально тому, у нас є ще одна тема для розмови. Британський парламент прийняв історичне рішення і визнав Голодомор 32-33 років геноцидом. Про це ми теж поговоримо, але для початку, будь ласка, розкажіть, що відомо станом на тепер про тренування українських пілотів і чи знаємо, коли саме воно розпочнуться. Ви знаєте, що у Британії немає своїх F-16, і враховуючи, що рішення нашого уряду, що саме ці літаки мають надійти в Україну і допомогти нам, то рішення самого початку було, формувалося навколо ідеї підготувати пілотів. В цьому відрізняється позиція британської сторони від інших наших партнерів. Вони вчасно зрозуміли, що створюється певне коло таке залежності, коли починати, спочатку починати пілотів, чи чекати, поки літаки надійдуть. І цей аргумент, що ми не можемо передати літаки до того часу, поки немає готових пілотів, і була розірвана тим. Було прийнято рішення, що ми будемо починати тренувати пілотів базових, а далі подивимось, коли буде прийнято відповідне політичне рішення, щоб ці або інші літаки передати. І не забудьте, будь ласка, що британська сторона також підготувала пілотів для гелікоптерів британських, які були свого часу передані Україні. Це допомогло стартувати рішення з пілотами і винищувачів. Чи відомо, як відбиратимуть пілотів, яких відправлятимуть до Британії? Чи важливим, наприклад, буде володіння англійською? Є дві категорії, скажімо так. Є категорія тих пілотів, які будуть готуватися з початковим курсом, і для них буде спеціально створений, вже розроблений курс, який спочатку дасть їм можливість спілкуватися з їх тренерами, з диспетчерськими службами, розуміти документацію. Є така ж інша частина, яка буде готуватися з вже підготовлених пілотів, особливо тих, хто володіє достатнім рівнем англійської мови. Відбір залежить від наших збройних сил, військово-повітряних сил, яким будуть допомагати представники Британії в Києві. Пане посол, і тепер принагідно запитаю про іншу важливу тему. Історична подія. Британський парламент визнав Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Будь ласка, розкажіть коротко про те, як приймалося рішення і наскільки сильною є підтримка цього питання серед членів британського парламенту. Дійсно, ми саме так оцінюємо, що це дійсно історична зміна. Ви знаєте, що багато парламентів в світі вже визнали це, починаючи з канадського парламенту. Я був якраз дуже радий тим, що в свого часу я був послом в Канаді, коли це рішення було прийнято. Я не пам'ятаю, наскільки це було важливо, цей приклад Канади, для всіх інших країн. Тепер сама стара в світі демократія, яка довгий час вагалася, нарешті прийняла це історичне рішення. Що було цікаво, я сьогодні був в палаті Нижньої палати, коли це відбувалось. Було важливо про те, що ініціатива надходила сьогодні від провідної лідируючої консервативної партії. Тобто уряд фактично зараз буде повноважений парламентом вжити необхідних заходів. Нам дійсно ще треба, щоб це рішення підтрималось в Верхній палаті, в палаті лордів, але я вважаю, після цього зміни підходу, яке відбулося в Нижній палаті, це рішення не забариться. Що теж важливо для нас знати, що це приклад по всьому світу. Якщо британський парламент прийняв це рішення, то дуже багато країн будуть дивитись на позицію британського парламенту. Я впевнений, що це рішення не могло б бути прийнято, якби не наша з вами реально героїчна боротьба. Це ж наслідок тої підтримки, яку Британія взагалі, а не тільки британський уряд, відчуває по відношенню до України. Вони знають, що внаслідок того, що в 32-33 році ми не змогли себе захистити і світ не встав на наш захист, ця трагедія повторюється знову. В Кремлі сидить те зло, яке ми не викорчували на початку століття. Пане посол, я вам дуже дякую за ваш час і коментарі. І нагадаю, що на зв'язку з нами був посол України у Великій Британії Вадим Пристайко. Дякую.